спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Шево, трава вже зеленіє! Скоро на поле підемо! Футбольне! І на футбольне, і на бабусине картоплю садити. А я буду картопляні рядки зверху приплескувати. Бо більше нічого не вмію. Ось ми і в легенді про ріку Орій. Щось я не бачу жодної річки. Провівши логічний аналіз існуючих фактів, я дійшов до висновку, що річки справді немає. Поки що. Колись на землях, де тепер місто Первомайськ, жив страшнючий зміяка. Палив села, поля, на людей кидався. Знайшовся серед місцевого люду один славний богатир і викликав змія на бій. Довго вони билися, та ніхто перемогти не міг. Томилися обоє. Щось ми затягнули. Я б води попив, перепочив. А давай до Дніпра збігаємо на випередки. Заодно і відпочинемо. Слушна думка. Але я в латах, а ти без. Тобі легше бігати. Візьми якесь залізо на себе, щоб по-чесному. Богатир висмикнув плуг з поля і начепив його на змія. Щоб тягар був однаковий, і побігли вони. Та змій випередив богатиря. Тоді той схитрував і вчепився за плуг. Змій першим добіг до Дніпра, але ще більше втомився. Стільки землі проорав. Змій зі спраги стільки води видудлив, що лбуснув. Так могутній богатир виграв двобій. Зараз я комусь тут натовчу легендарні місця. Це одне зміюче, зараз тебе також запряжу. Не треба, я не люблю сільського господарства. Добре, що хоч та напасть поповзла від нас. Але де ж річка? Там, де тривав бій, зрушилася земля. Забило з неї джерело і заповнило зміїну борозну. Так утворилася річка, яку назвали Оріль, бо її змій з богатирем виорали. Все-таки корисно орати землю. Як не річка потече, то хоч картопля чи пшениця виросте. Поговоримо вже про це в бабусі на полі. Бувайте!